Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні у нашій постійній рубриці «Славні імена» в вашій увазі радіонарис «Квітка, два кольори. Легенда на небесних крилах». 4 квітня. Славні роковини. Життя, як блискавка і неповторна мить. Співець великої, єдиної родини зорею в Україні і над світом височить. Сидить дівча над бистрою водою, два кольори в вустах її струмить. Ніч така, Господи, місячна зоряна, духмяна черемшина квітне і пестить. Невичерпне таланту джерело, легенда. Ангел на небесних крилах, пісенне сонце над Україною зійшло, чарівність, ніжність і магічна сила. Народ співучий і душа пісенна, талантів море, та такого не було, народжена в Америці і тілом іноземна, а українство в ній вершини досягло. Сльозами щастя і навічну пам'ять кровинка рідна, світлий соловей – Україна слухає і завжди буде славить одну із кращих нею удочерених дітей. Квітослава, Кейсі, Квітка. Америка могла оплатити її спів, а Україна – збагнути і відчути серцем. Володарка унікального голосу, українка Квітка Цісик була золотою знахідкою для американської рекламної індустрії. Водночас вона випустила перші платівки з українськими піснями, записані на високому професійному рівні. Феноменальним є не лише голос співачки, а й манера виконання, у якій відчувається збережений і переданий її родом культурний код. 4 квітня цього року Квітка святкувала би своє 65-річчя, якби 20 років тому, 29 березня, недуга, що переслідувала більшість жінок в її родині, не забрала молоду й талановиту співачку у малого сина, люблячого чоловіка і мільйонів шанувальників. Тепер вона світить нам небесною зорею. Це була б метафора, якби продюсер Алекс Гутмахер не втілив її в дійсність. Найбільший популяризатор творчості Квітки Цісик купив зірку в сузір'ї Овна і назвав її на честь співачки. Цісики – нагірні леви, роди рафінованої інтелігенції. Квітка Цісик народилася і виросла в Нью-Йорку, а якби не переслідування та воєнні лихоліття, то могла б народитися у Львові, а дитинство провести в карпатському селі Ліски, звідки походив її батько. Тепер на місці хати там лише фундамент, а в подвір'ї – старі липи, які пам'ятають господарів. Хоч односельці, коли збирають гриби чи ягоди, досі кажуть «біля цісиків». Ба більше, у шкільному саду в Лісках проходять фестивалі імені Квітки Цісик, на які приїздять з-за кордону нащадки великої родини. У Львові живе племінниця Квітки Цісик по татовій лінії, художниця Марта Качмар-Цісик. Вона зберігає родовідні записи, укладені батьком співачки. За спогадами нащадків роду Цісиків, прадід і прабаба Квітки, а також дід і баба, походили з Тернопілля. Олександр Цісик, мій дідусь, народився в 1865 році в село Різдвяне, воєводство Тернопільське. По скінченню народної школи відбув школу приготовлячу до праці в професії коліярській. Мешкав у Лісках, працював на станції в Коршеві, мав велику пасіку. Олекса, так називали пасічника в Лісках, був ще й добрим кравцем і навіть мав учнів, які за науку повинні були йому відробити. У них з Марією народилося семеро синів і донька Іванна. Володимир, батько Квітки, з'явився на світ останнім.
Усі цісики були талановиті, особливо до музики. Найбільше в тій місцевості прославився син Микола, один з трьох найбільших просвітників села, місцевий вчитель, керівник народного театру. При Миколі доживав і старенький батько. Усі інші діти розійшлися світами. Марія Цісик померла незадовго перед тим, як обоє цісиків, батько і син, були репресовані. Миколу Цісика арештували наприкінці 1939-го і, за здогадами дослідника роду, поета Ярослава Ясінського, розстріляли в Дем'яновому лазу. А його батька, старого Олексу Цісика, як ворога народу, забрали восени з хати на підводу і в Казахстан. Він уже навіть хату за собою не замкнув на ключ. Не було для кого. Коли везли його через село, люди були на полі. Він ще їм рукою встиг махнути. Через 3 роки Олекса Цісик помер і похований в Казахстані. Марія Цісикова, моя бабуся, народилася в 1870 році в родині Пінковських, село Різдвяне, воєводство Тернопільське. Провадила мале господарство рільниче і виховувала діти. Померла в Падолисті 1939 року, похована на сільському цвинтарі в Лісках, згадує донька Іванни Цісик Дарія Висоцька, яка живе у Варшаві. Батько Квітки Цісик, його брати Євген і Зенон, сестра Іванна таки закріпили свій музичний хист на професійному рівні, здобули освіту і стали музикантами. Найбільше відзначився саме Володимир Цісик. Він навчався гри на скрипці не лише у провідних українських педагогів, але й у праських та польських. Був одним з небагатьох українців, які грали у Львівському симфонічному оркестрі, давав і сольні програми, згодом став викладати у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка. Працював концмейстром, а потім інспектором оркестру Львівського оперного театру. Радянські спецслужби добралися до старшого брата Володимира Цісика, Євгена, композитора театральних постановок. Це за його участі вперше поставили на сценах галицьких театрів Шаріку та Гуцулку Ксеню. Тому скрипаль-віртуоз не став чекати повернення радянської влади і в складі львівської опери виїхав до Німеччини. Опинився в таборі для емігрантів у Байройті. Як міг, заробляв на життя музикуванням, продовжував учитися. Невдовзі його помітили в одному з вагнерівських закладів. В еміграції Володимир Цісик одружився з представницею відомого львівського роду Іванною Кандяк-Лев. У них народилася донька Марія. Лише після 5 років поневірянь в таборах для переселенців цісики виїхали в Штати і оселилися в Нью-Йорку. Ще через 4 роки народилася друга донька, яка при народженні отримала подвійне ім'я – Квітослава Орися. Ім'я Квітослава тоді було дуже популярним на Гуцульщині. В ній поєдналося 4 дуже відомі родини. По матері – це рід Нагірних і Левів, а по батькові – Цісиків і Герасимовичів, розповідає Марта Качмар-Цісик. По мамі дідусь Квітки Василь Лев був відомим філологом, професором лінгвістики, викладав у Львові, доки не емігрував у США. Був професором університетів Мюнхена, Риму, спеціалізувався на слов'янській філології і дуже добре знав церковнослов'янську мову, адже сам походив зі священичної родини. Був особисто знайомий з кардиналом Йосипом Сліпим і на його прохання переклав українською мовою службу Божу. Бабуся Квітки Софія Нагірна походила ще з однієї знаменитої львівської родини. Прадід Квітки Василь Нагірний був знаний в Галичині і за її межами архітектор. Особливо був відомий будівництвом церков. Фактично терени Галичини були забудовані церквами за його проектами, зокрема Олесько, Славське, Сколи, Миколаїв, Раковець, Тухля, Долина. Додамо, що Василь Нагірний ще й наш земляк. Одна з наших радіопередач була присвячена цій знаменитій людині.
півсотні відомих церков спроєктував Василь Нагірний та ще стільки ж його син Євген Нагірний. Багато з них зараз знаходиться на теренах сучасної Польщі. Недавно світ побачила книга «100 церков Нагірних», яку видала двоюрідна сестра Квітки Цісик Христина Лев у співавторстві з Наталею Філевич, науковим співробітником Львівської картинної галереї. Ще одна їхня книга «Нагірні леви. Історія роду» вийшла у 200-му році. Це були родини рафінованої інтелігенції. Частими гостями в їхньому домі були відомі поети, художники, музиканти – Іван Труш, Петро Холодний, Роман Купчинський, Святослав Гординський, з яким вони продовжували товаришувати вже і в далекій Америці – Філарет Колеса, Іларіон Свинціцький, Богдан Лепкий. Володимир Цісик та Іванна Лев обоє мали музичну освіту. Мама дуже гарно співала і, мабуть, Квітка успадкувала її тембр і голос, розповідає Марта Качмар-Цісик. Українські іммігранти в Америці мали за честь віддавати своїх дітей на літнє таборування в Пласт. Так було і з сестрами Цісик. Квітка належала до 30-го куреня імені Софії Галечко. Вона організувала ансамбль «Соловейки», пластунки, які грали на гітарах і співали народні пісні, мали велику популярність і їх запрошували на всі імпрези української громади. Так вони вітали верховного архієпископа кардинала Йосипа Сліпого під час його візитації українців у Нью-Йорку. Згадує про Квітку Цісик ще один єпископ Української греко-католицької церкви, тодішній пластун Гліб Лончина. Співачка таборувала з ним ще у 1968 році на оселі Новий Сокіл. І чомусь серед 240 учасників табору запам'яталася саме вона. Разом з першою популярністю і успіхами Квітки в роду Цісик прийшло нещастя. У 1971 році Володимир Цісик зійшов зі сцени після чергового виступу, упав і помер від серцевого нападу, розповідає Марта Качмар-Цісик. Це був для родини страшний удар. Квітці було 17. Вона мала дуже трепетний зв'язок зі своїм батьком. Наслідуючи тата, Квітка Цісик готувалася працювати в академічному жанрі. Вперто опановувала скрипку. Потім, коли таки вирішила, що хоче співати, торувала собі дорогу до опери. Вона була стипендіаткою Нью-Йоркської консерваторії. Навчалася у класі академіка Себастьяна Ельгенбарга, відомого популяризатора віденської опери. Сприяли її успіху не лише унікальні вокальні дані, але й висока технічна підготовка. Окрім гри на скрипці, в юності Квітка займалася балетом, відвідувала школу Роми Прийми Богачевської. Однак Квітка не стала оперною співачкою. Нині родина пов'язує її раптове захоплення студійним вокалом з раптовою смертю батька і необхідністю заробляти на життя. Сестра Квітки Марія, старша від неї на 8 років, була відомою піаністкою, директором консерваторії в Сан-Франциско. На початку 1990-х років вона давала майстер-класи з гри на піаніно у Львівському музичному інституті. Натомість Квітка Цісик почала шукати зв'язків з компаніями, які би потребували голосу для виконання рекламних роликів. Відшукувала відповідні агенції, проходила відбори, конкурси, залишала позаду себе впевнених американців, поки не стала затребуваною співачкою в рекламному шоу-бізнесі. Кейсі, сценічне псевдо, яке взяла собі Квітка Цісик, озвучувала джингли провідних американських компаній, знімалася в рекламі. Впродовж 15 років була голосом і обличчям виробника автомобілів «Форд». Працювала бек-вокалісткою з американськими зірками, але сама так і не стала естрадною зіркою для американців. Хоч ніколи не виступала з концертами в Україні, проте для нас вона не просто співачка, а еталон якісного виконання народної та популярної музики. Мабуть, ніхто з українців не асоціює Квітку з рекламними роликами, а от вперше почуті «Я піду в далекі гори», «Я люблю волю, простір, далечінь»
«Приватрі», «Ой, верше, мій верше» й інші пісні викликають в уяві її образ тендітної жінки з квітками у волосі і широкою усмішкою на обличчі. Квітку ми знали трохи раніше, ніж всі інші шанувальники, розповідає Марта Качмар-Цісик. Десь у 1970-х роках до нас з Америки потрапила вінілова платівка «Іванку» – запис пісень, які Квітка співала ще в пласті. На пластинці, згадує далі пані Марта, був промовистий напис «Улюблені пісні молодих американців». Квітка співала там двома мовами – куплет українською, куплет англійською. Власне, з цієї пластинки ми довідалися, що була така організація, як «Пласт» з пісні «Я люблю волю, простір, далечінь». Якби її хтось співав в ті роки в Галичині, то мав би проблеми. Отож, Квітку я знала від дитинства. Ми дуже любили слухати цю платівку. Вже в 1990-х роках я довідалася про її нові альбоми «Два кольори» і «Пісні з України», які для мене були приємним шоком. Наприклад, я тоді не знала, що автором пісні «Я піду в далекі гори» є Володимир Івасюк, провадила львівська художниця. Два альбоми пісень «Квітки» і «Цісик» стали першими студійними звукозаписами українських пісень. До рівня того аранжування, яке зробив для «Квітки» її перший чоловік, композитор-аранжувальник Джек Корнер, як і до звукозапису, який за власні кошти робив для співачки другий чоловік Ед Ракович, ще сьогодні рівняються вітчизняні виконавці. В єдиному інтерв'ю, яке записали Олександр Горностай та Іриней Юрчук, Квітка Цісик розповідає, що серед численних платівок з українськими піснями вона не знала жодної, яка би була виконана на високому технічному рівні, бо це потребувало не лише сил, а й чимало коштів. Для запису своїх українських альбомів Кейсі зібрала найкращих американських інструменталістів і оплатила їх своїм коштом. Могла собі це дозволити завдяки постійній праці в студіях. Не секрет, що Квітка працювала майже цілодобово. Обидві платівки подали на премію Греммі – найвищу музичну нагороду, але співачка її не отримала. Натомість ці, як називає Квітка, плити нелегально потрапили в Україну, миттєво розповсюдилися і вже за якийсь короткий час їх підпільно слухали у своїх домівках – тисячі громадян Радянського Союзу. Для України ці альбоми зробили більше, ніж Цісик для компанії Ford. На них виховувалися нові покоління. Я пригадую, ми маленькі були, коли років 5-6 мали. Поїхали на нашій копійці з батьками в Карпати, як і кожного літа їздили, розповідає лауреат гран-прі першого міжнародного конкурсу українського романсу імені Квітки Цісик Оксана Муха. Тато саме вернувся з-за кордону. Він акордеоніст і привіз нову касету. Ми розкинули намети над річкою в Кам'янці, варили вечерю, і тато увімкнув у машині ті пісні. До сьогодні я чую запах Карпат, шум річки і голос Квітки. Це заклалося на підсвідомому рівні, бо я не відчуваю, що свідомо копіюю чи намагаюся її наслідувати. То було для мене в тому віці, коли найбільше зачепило, і я собі не уявляю, як можна по-іншому співати. Дуже вчасно почула і відчула. В кожній пісні Квітка розповідає те, про що пісня. Вміти це відчути і нам передати – це великий дар Божий. Людина, яка так може співати, має бути дуже чиста душею і в неї має бути дуже добре серце, яке все пробачає. Ділиться українська співачка Оксана Муха. Квітка Цісик повернулася до нас голосом Оксани Мухи. Так влучно висловилася народна артистка, герой України Ніна Матвієнко про молоду співачку, яку назвали другою Квіткою. І не даремно. Оксана виростала на музиці Квітки, має її пісні у своєму репертуарі. А завтра у стрію унікальна подія. Квітка «Два кольори» – сольний проєкт Оксани Мухи до 65-ліття Квітки Цісик. Концерт «Квітка «Два кольори» о 19-й годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Завтра, у четвер, 26 квітня.
У програмі найкращі пісні з репертуару «Квітки Цісик», які звучатимуть як в автентичних, так і в оригінальних аранжуваннях. Разом з Оксаною Мухою на сцені будуть оркестр та рок-група. Дякую тобі, Квітко, скажіть разом з Оксаною Мухою, завітавши на концерт, присвячений 65-літтю співачки-легенди Квітки Цісик. Ще раз нагадуємо, місце зустрічі «Місто Стрий» завтра, 26 квітня, о 19-й годині, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати за телефонами 095 550 44 37, 095 550 44 37 та 573 83. 573 83. Квітка – два кольори, сольний проект Оксани Мухи до 65-ліття Квітки Цісик. Завтра у нашому місті. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». В нашій постійній рубриці «Славні імена» звучить радіонарис «Квітка, два кольори, легенда на небесних крилах». Сьогодні українці вже знають неприємну історію про те, як повелися з Квіткою Цісик акули американського шоу-бізнесу. Фактично вкрадений Оскар за саундтрек до фільму «Ти осяюєш мені життя» «You light up my life» Квітка Цісик зуміла вибачити, хоч мала шанси виграти справу в суді. Я читала про цей випадок, розповідає координатор кімнати музею Квітки Цісик у Львові Маргарита Савченко. Музичний продюсер Пет Бун дружив з режисером фільму Джозефом Бруксом і купив у нього основну пісню зі стрічки для своєї дочки Деббі. Зробив їй такий подарунок на 20-ліття, а Квітка вклала душу в цю пісню. Подумайте, чи Володимир Цісик, український скрипаль, зробив би таке для своїх доньок? Фільм отримав Оскар. І ще одну нагороду – «Золотий глобус» у категорії «Найкраща пісня до фільму». На номінації замість Квітки композицію виконувала американка Дебі Бун. На диво, їй вдалося дуже наблизитися до манери виконання Квітки Цісик. Пісня стала хітом, а Дебі, що досі була невідомою, вмить зробилася популярною. Однак більше вона не виконала жодної вдалої композиції. У фінальних титрах оскароносної стрічки ім'я Квітки вирізали і так ніколи й не повернули. Після того випадку Квітка з новими силами працює з аранжуваннями, які написав для неї Джек Корнер. Більше ніхто не смів зазіхнути на цей подарунок американського композитора, який до нестями кохав доньку українських емігрантів. Аранжування Квітки писані тільки для неї, для її вокальних можливостей і душевного відчуття. Якщо хтось інший буде співати під них, він ніколи не досягне того рівня. На це спрямоване все фразування аранжировок. Джек Корнер її шалено любив. Він так достойно поступився Еду Раковичу, бо бачив, що з Едом у неї більше перспектив. А мистецтво далі тримало їх вкупі, скільки роботи зробили всі разом. Не було образи, яка могла все зруйнувати, роздумує Оксана Муха. Джек Корнер колись казав, що Квітка має бути щаслива в материнстві. Він розумів, що вона страждає від того, що в них не було дітей. У другому шлюбі в них народився Едвард Володимир, і вона вже в нього вклала стільки ніжності і душі, скільки їй відміряв Бог. Хлопчику було 7 років, коли Квітка відійшла від нього, доповнює Марта Качмар-Цісик. Є ще один чоловік, який присвячує життя Квітці Цісик. Емігрант з Одеси, нью-йоркський продюсер Алекс Гутмахер, який на власній шкурі відчув, що пережила ця жінка за останні 7 років перед смертю в обіймах променевої терапії. Вона обіцяла Еду Раковичу, що переможе рак, і продовжувала працювати, незважаючи на те, як смертоносна недуга змінювала її зовнішній вигляд. Квітка не дожила кілька днів до 45-літнього ювілею. Своїм рідним вона заповіла всю злість спрямувати на недугу, а її запам'ятати усміхненою і сповненою життя. Сьогодні голос Квітки Цісик продовжує працювати, але вже для українців. Завдяки її імені і пісням
проводять благодійні концерти, закуповують мамографи для українських лікарень. Квітка. Сьогодні вона повернулася до нас голосом Оксани Мухи, львівської співачки, володарки гран-прі першого міжнародного конкурсу українського романсу імені Квітки Цісик. Квітка Цісик – це її кумир. І сьогодні Оксана Муха в пам'ять про Квітку Цісик до її 65-ліття з сольним проектом «Квітка. Два кольори» об'їздить Україну, щоб знову нагадати нам, якою чудовою перлиною в українській музиці була для нас Квітка Цісик. Її унікальний голос, який важко сплутати з будь-яким іншим, не сильний, але проникливий, трішки щемливий і якийсь невагомий, наче витканий з найтонших ноток і почуттів, зі щирості, журби і небесної радості. Раз почутий, він глибоко западає в серце, щоб розбудити там найпотаємніші струни душі, які вже ніколи не змовкнуть. Так співають тільки янголи, які на деякий час спускаються на землю, щоб дати змогу смертним почути голос вишніх сфер. На жаль, їхній час перебування на землі часто буває дуже обмеженим. Весною сповнене життя минає швидко. Пішла з весни у небуття прекрасна квітка. Росла, цвіла в чужім краю, свій рід шукала. Та батьківщину все свою в думках плекала. Слова квітучі, чарівні, світ полонили. Лиш в Україні ті пісні заборонили. До мрій своїх в весняний день пішла за снами. Красу заквітчаних пісень лишила з нами. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис «Квітка. Два кольори. Легенда на небесних крилах», присвячену 65-літтю Квітки Цісик. А ми ще раз нагадуємо, що завтра, 26 квітня, о 19-й годині, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, на вас чекає чудовий концерт «Квітка. Два кольори» в рамках сольного проєкту Оксани Мухи. В програмі концерту найкращі пісні з репертуару «Квітки Цісик», які звучатимуть як в автентичних, так і в оригінальних аранжуваннях. Разом з Оксаною Мухою на сцені будуть оркестр та рок-група. Дякую тобі, Квітко, скажіть разом з Оксаною Мухою, завітавши на концерт, присвячений 65-літтю співачки легенди «Квітки Цісик». Місце зустрічі – місто Стрий, 26 квітня, 19 година, міський будинок культури. А в сьогоднішньому радіонарисі «Квітка. Два кольори. Легенда на небесних крилах» використані матеріали, підготовлені стрийською журналістикою Юлією Овсяник, які були опубліковані на сторінках інтернет-газети «Збруч». Звучали також вірші Григорія Божка та Тетяни Чорновіл, присвячені легендарній американській співачці українського походження. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і чудових мелодійних українських пісень.